Лікар-акушер-гінеколог Іванна Наконечна проводить лекцію на тему «Грудне вигодовування. Підтримка мам». Вагітні з цікавістю слухають, адже найчастіше саме на таких лекціях майбутні матері дізнаються про найважливіше. Тут розповідають найпоширеніші міфи щодо вигодовування грудьми. А їх, як виявилось, не бракує. Міф перший. Якщо малюка часто прикладати до грудей, то молока буде вироблятись мало. Міф другий. Аби молоко встигало прибувати, необхідні довгі проміжки між годуваннями. Міф третій. Якщо малюк погано додає у вазі, значить молоко не має потрібної поживності. Міф четвертий. Якщо дитині виповнився рік, годувати грудним молоком необхідності нема. Міф п'ятий. Сучасні замінники грудного молока мають такий же склад і такі ж корисні, як і грудне молоко. Іванна Наконечна вже впродовж кількох років робить усе, аби вагітні в ці міфи не вірили. Як жінки формується молоко? З того, що вона з'їла. Тобто ці от співвідношення білків, жирів, вуглеводів, це буде відносно того, що вона їла. А коли ми годуємо сумішу дитинку, в неї завжди буде однакова пропорція – білки, жири, вуглеводи. Тобто це все рівно, що ви от полюбляєте їсти, наприклад, якусь страву. І от ви її їсте щодня, протягом цілого дня, і так стільки місяців, скільки буде дитинка харчуватися штучним годуванням. А годуючись грудьми, вона постійно буде отримувати нову за складом їжу. Молоко вроді би те саме, але склад його щоразу буде іншим. Халва і згущене молоко – продукти, що сприяють збільшенню кількості молока у матері, яка годує. Це ще один поширений міф, каже Іванна Наконечна. Окрім зайвих кілограмів, у мами нічого не прибуває, а дитині від халви і згущеного молока користі ніякої. Натомість жінки часто обмежують себе у їжі, яка є справді корисною та необхідною. Є продукти, на які роблять такий акцент, що там червоні, наприклад, не можна їсти, там кісткові не можна. Зараз літо, і багато жінок себе безпідставно обмежують в тих продуктах, я вам скажу. І ще раз наголошу, що більшість – це безпідставно йде обмеження. Адже ми наголосимо, що молочко утворюється з чого? Ну, з крові, так? Тобто людина поїла, кишечник усмокталося в кровотік, і вже молоко утворюється з тих компонентів, які є в крові. Коли дитинка була в утробі, ми ж не думали, як там в неї реакція проявиться на те, що ми з'їли вишню, полуницю, правильно? Якщо ми їли ті продукти в період вагітності, то вони мали би бути для дитинки такими ж фізіологічними, коли вона годується грудьми. Аби повністю убезпечити себе і малюка від алергії, Іванна Наконечна радить вранці з'їсти, на вашу думку, небезпечну їжу, але не багато, і почекати 8 годин. Як правило, за цей час алергія, якщо вона є, мала б проявитись. А загалом заходи в рамках Всеукраїнського тижня підтримки грудного вигодовування відбуваються не тільки в школі материнства, що при другій міській лікарні Тернополя, а й по всьому місту. Буде і в школі щасливого материнства Святої Анни в дитячій поліклініці на Федьковича. Будуть і проводитися, я бачу, в дитячих магазинах різних також будуть різні акції на підтримку грудного вигодовування із залученням, власне, мам, які успішно пройшли оцей весь шлях грудного вигодовування.